Сергій Павлович, сьогодні, по суті, ми говоримо про хід медичної реформи у нас на Сумщині. Медична реформа первинного рівня. Які результати сьогодні має область і ви, як керівник галузі, чи задоволені ними? Так, продовжується реформування первинної ланки медичної допомоги в Сумській області. Приємно відзначити, що на сьогодні вже 607 тисяч громадян нашої області уклали договори з лікарем, якого вони обрали. Нагадаю, що укладають декларації з трьома лікарями. Це сімейний лікар, терапевт і педіатр. Тобто ті лікарі, які безпосередньо приймають і надають медичну допомогу на первинній ланці. Відрадно те, що наша область вже вибивається, можна сказати, в лідери за цим показником. І динаміка приросту щотижнева декларація у нас йде від 30 до 40 тисяч в тиждень. Громадяни підписують. В той час, як інші області України спочатку цей показник зробили, а потім процес цей загальмувався. У нас цей процес рухається, всі міста і райони активно підключені до укладання угод з лікарями. Ну і також варто відзначити, що Сумщина в кращих по кількості закладів охорони здоров'я, які війшли в другу хвилю реформування і вже отримали з 1 жовтня цього року додаткове фінансування від Національної служби здоров'я України, відповідно, за кількість декларацій. В цілому у нас по області 31 заклад вже працює в реформі, вже в другу хвилю він попав. Ці заклади попали, і у нас 7 закладів приватних, і решта закладів – це комунальні. Вони фактично більше 50% населення надають допомогу. Ну і решта закладів попадають вже в останній, скажімо так, вагон реформи до нового року. Вони також вже договори заключають і будуть отримувати кошти. Загалом, додатково Сумщина отримала близько 16 мільйонів гривень на ці заклади, які попали в другу хвилю реформування. Фактично 95% лікарів у нас зареєстровані в електронній системі, і хто хотів працювати з громадянами, ті лікарі всі вивчили вже, навчилися працювати на комп'ютері. Ну, я маю на увазі зараз віддалені амбулаторії, сільські, де у нас 30% сімейних лікарів і терапевтів – люди пенсійного віку, але вони всі навчилися і зараз вже працюють і говорять, що насправді нічого страшного в цьому немає. Тому, в принципі, управління охорони здоров'я задоволено темпами сьогоднішнього реформування, не дивлячись на те, що багато хто там говорив всередині року, що от там Сумщина пасе задніх. Ми просто робили все раціонально, грамотно, тому що, до речі, ті області, які почали одразу багато заповнювати декларацій, як потім виявилося при перевірці, були такі області, що третину декларацій скасовували, бо вони були поспіхом, неправильно внесені, заповнені, дублювалися і так далі. Ми це робили виважено, відповідно до всіх законодавчих нормативних документів, і на сьогодні ми впевнено йдемо вперед. 58% жителів області вже мають декларації з лікарями, сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами. Скажіть, будь ласка, чи реально взагалі мати 100% показник? Теоретично це реально, але є реалії життя, які, напевно, не дозволять 100% громадян нашої області. Зараз у нас за реєстром в області 1 092 000 громадян, але треба говорити, що частина з них на заробітках за кордоном, то хто встигне приїхати і заключити, заключить, але не всі заключать. А потім велика частина у нас військовослужбовців, Національна поліція, прокуратура, тобто на сьогодні немає прикордонні загони, на сьогодні немає чіткої документації про те, що вони і їх сім'ї мають заключати угоди саме з сімейними лікарями. У них є відомчі заклади охорони здоров'я, які підпорядковані не Міністерству охорони здоров'я, а відповідним силовим міністерствам. На це виділяються державні кошти, і вони так само будуть обслуговуватися, але в своїх закладах. Тому от із-за таких причин 100% покрити, напевно, ми не зможемо. Хоча, звертаючись до громадян нашої області, хочу подякувати їм за їхню активність, за те, що вони активно обирають своїх лікарів. Проте ще є не всі. До речі, найбільше ті, хто говорять, що все так погано і декларації ніхто не заповнює, от ці люди якраз і не йдуть до лікарів, чогось чекають. Хочу сказати, що будуть проблеми з 1 січня у тих, хто не заключить угоду з сімейним лікарем. Виписка
лікарняного листа, в разі, якщо людина амбулаторно лікується, вже їй ні до кого буде звернутися. Все рівно вона має бути заключати декларацію. Це направлення на вторинний рівень надання медичної допомоги. Хірург, офтальмолог вже просто так, або я хочу, вже приймати не буде. Лише за невідкладними показами. Коли невідкладна ситуація, безумовно, на всіх ланках всі лікарі будуть надавати медичну допомогу. А просто я хочу, бо мені так здумалося, цього не буде. І тому для того, щоб вчасно потрапляти до лікаря, щоб була в повній мірі надана медична допомога, закликаю всіх громадян, ще є у нас майже півтора місяці часу до Нового року, максимально всі оберіть, будь ласка, своїх лікарів. Реформа вторинного рівня почнеться вже у 2019 році і запроваджується програма «Безкоштовна діагностика». Взагалі, які послуги від цього матимуть люди? На що безкоштовно можна розраховувати? Добре, я розкажу про цю ситуацію. Наскільки сьогодні Міністерство охорони здоров'я декларує хід реформ, то ми маємо розуміти, що в 2018 році відбулася реформа первинної ланки надання медичної допомоги. У 2019 році планується започаткувати реформування, тобто зміни у вторинній ланці. І 2020 рік це буде вже третинна ланка. Коротко, я постійно наголошую, але, напевне, можливо, наші громадяни побачать, щоб розуміти. Первинна ланка – це сімейні лікарі, терапевти, педіатри. Це ті лікарі, які працюють в амбулаторних умовах, і людина при застуді, наприклад, чи іншій потребі звертається безпосередньо вперше до нього. Як рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, на первинній ланці 80% людей мають отримати і завершити, прийти і закінчити лікування у цього лікаря. І лише 20% пацієнтів, які приходять до лікаря на первинній, це потрібно зробити більш вузькі дослідження, рентгенографію, ультразвукове дослідження, комп'ютерну томографію, МРТ. Тоді сімейний лікар направляє вже цих пацієнтів на вторинну ланку. Вторинна ланка є як амбулаторна спеціалізована, де будуть приймати вузькі фахівці, хірурги, офтальмологи, там, лори, гастроентерологи, тобто кардіологи. І є вже на вторинній ланці стаціонар. Тобто всі вторинні заклади у нас – це всі центральні районні лікарні області і лікарні міста Суми. Ну, шостки, охтирки крупних центрів. І третинна ланка. Якщо хворий лікується в центральній районній лікарні, в стаціонарному відділенні, якщо потужностей, скажімо, діагностики або лікування не вистачає, таку людину направляють на третинний рівень, тобто до високоспеціалізованих закладів. Це всі обласні заклади, обласна лікарня, обласна дитяча, обласний протитуберкульозний диспансер, онкодиспансер тощо. І є вже, якщо в області потужностей не вистачає, є серйозні оперативні втручання на серці, на мозку, є четвертий рівень надання медичної допомоги, це Київ, Харків, це науково-дослідні інститути. Ну, це щоб так розуміти. Так от, другий рівень. У 2019 році розпочинається пілотний проєкт з Полтавської області. Ну, так визначено Міністерством охорони здоров'я. Починається він з амбулаторної спеціалізованої допомоги. Тобто, що планується? Сидить в поліклініці два хірурга, і люди йдуть до одного і до іншого. Ну, напевне, цікавляться, питають, хто кращий. Там, ну, люди ж розумні і спілкуються між собою, і можуть якби оцінити увагу до них, результати лікування і так далі. От два хірурга в поліклініці приймають одночасно. І от до одного прийшло 10 людей в день, а до іншого двоє лише. Так от, по факту, Національна служба здоров'я хірургу за кожен випадок, за кожне звернення заплатить. З'являється конкурентна боротьба між лікарями. Тобто лікар, який поважний, який там ставиться до хворих з повагою, намагається застосувати відповідно до протоколів новітні методики лікування і так далі. І пацієнти бачать результат, вони переповідають іншим, і люди йдуть всі до фахівця. Це той випадок, коли гроші йдуть за пацієнтом. Так, тобто обирає сам, не буде вже от талончик і лише до такого. Тобто буде вибір, і до кого пацієнт захоче, до того він і буде йти. Проте на сьогодні ще немає, є лише проекти. Чіткої нормативної бази по реформуванню вторинки немає. Тому всі пацієнти, які будуть направлятися з первинної ланки на вторинну, будуть отримувати діагностичні послуги, лікувальні, так само, як і отримують зараз, поки. Тобто нічого не змінюється.
Ті громадяни, які просто захочуть прийти, не заключивши декларацію, ну, їх попросять все-таки звернутися спочатку на первинну ланку до сімейного лікаря. Заключивши з ним декларацію, навіть в наступному році, тільки тоді зможе громадянин потрапити до військового фахівця. Тому нічого не зміниться поки що не у фінансуванні вторинної ланки, це будуть знову ж таки не в процесах. А коли вже будуть відповідні нормативні документи, законодавчі зміни, тоді ми, безумовно, проінформуємо жителів нашої області. Реформи передбачають зміни на краще, тож разом з реформуванням всієї галузі реформується система і підходи. У Сумах два центри первинної медико-санітарної допомоги запровадили електронну реєстратуру та електронну медичну картку. Ці два заклади – це перші ластівки? І взагалі, коли система запрацює загалом по області? Чи є на це кошти? Безумовно, треба говорити про те, що електронізація в охороні здоров'я – це майбутнє, і це вже навіть не майбутнє, це теперішнє, сучасне і, безумовно, майбутнє. У нас не лише центри, центри первинної медико-санітарної допомоги, такі у нас крупні, вони два у нас в Сумах, всі амбулаторії їм підпорядковуються, безумовно, для комфорту, передачі даних між лікарями і так далі. І реформуванням передбачено все-таки електронні програми для того, щоб всі ці процеси покращити. Проте на сьогодні ми розуміємо, що це без цього вже далі ми не зможемо. Картки, талони, це вже ми відживаємо, ми це проходимо. І як колись казали, от ми просто візьмемо, відмінимо талони. Їх просто так взяти і відмінити не можна до тих пір, поки не буде електронної системи, де людина зможе записатися на прийом з мобільного телефону чи з комп'ютера, з дому. Це все буде, і зараз ми повністю також в цьому році, я думаю, ми вже почали, напевно, завершимо наступному. Це вже обласна лікарня, повністю поліклініка обласної лікарні буде комп'ютеризована, і будуть електронні програми впроваджені, і, відповідно, райони зможуть, це комунікації і так далі. Тобто це майбутнє. У нас вже працюють перед центрами дитячі лікарні міста Суми, дитяча лікарня міська, два відділення, яке було на вулиці Праці і на Івана Сірка, і доволі позитивні відгуки. Немає черг біля лікарів, громадяни знають, на котру годину, і вони приходять, і дійсно на той самий час потрапляють. А коли були талони, то ви знаєте, що жива черга була все рівно. Від цього відходимо. Кошти на це є, так? Місто Суми виділило кошти для своїх закладів, для міських, вони це роблять, а для обласної лікарні, так, це кошти обласного бюджету. Угу. Оскільки вже заговорили про обласну клінічну лікарню, тож в грудні виповниться рік, як 8 відділень цього закладу перемістилися на нове місце. Скажіть, будь ласка, чи виправдало себе велике переселення? Ви знаєте, я хочу сказати, що крім позитивних відгуків від пацієнтів, від медичних працівників, я не чув критичних зауважень. Були зауваження лише про те, що незручно доїжджати, що немає певного поки що благоустрою і розв'язки дорожньої. Проте самі умови перебування і ті умови, які сьогодні надані медичним працівникам, вони заслуговують на певне визнання. Я рік минає і переконуюсь в тому, що було абсолютно правильне прийняте рішення і головою обласної державної адміністрації, і нами, як управлінцями в охороні здоров'я, тому що без цього ми би і далі продовжували в цих площах малих обласної лікарні, де не було ані буфетів, де не було ані палат з нормальними умовами, по 17 людей лежало в палатах, розумієте? Це абсолютно неправильно. І наша мета була покращити ситуацію, і, ви знаєте, був добудований другий корпус, зараз триває експертиза проєкту третього корпусу, корпусу В, який вже на 60% збудований, і ми плануємо, знову-таки, говоримо цифри, але багато що залежить від будівельників, тому що медики не будують, на жаль, а ми тільки оперуємо цифрами, які нам доводять будівельники, але з того, що вони говорять, десь до березня місяця ми зможемо вже відкрити те відділення, тим паче частина коштів на це вже є, і туди ми переведемо ще три відділення, це гематологічне відділення, фізіотерапію і нефрологію. Гематологічне відділення має бути в спеціальних боксах,
на сьогодні умови не такі, як мають бути. Перше, що ми хочемо зробити, нефрологія. Ви знаєте, як переходити від колишньої поліклініки обласної лікарні до онкодиспансеру, є така будівля, напівбудівлі, яка вже опустилася в землю, якій 150 років. Там знаходиться нефрологічне відділення. Хворі з хворими нирками, так? А там є грибок, там є сирість і так далі. Цього бути не може. Абсолютно є неприйнятним. І ми виправимо це, бо ми все це робимо поступово. І саме от в цьому корпусі В буде комфортно їм, бо в них там теж певні умови перебування мають бути. Ми їх туди переведемо. А хірургічна служба, всі хірургічні відділення поки залишаться тут, на Троїцькій. Розширяються площі, достатньо. Пацієнти і медперсонал, ремонти пороблені. Також, я думаю, будуть поки задоволені. Ну і перспектива, безумовно, амбітний план будівництва хірургічного корпусу. Ну, це справа часу. Так. І наостанок, яка сьогодні у нас ситуація з інфекційними захворюваннями в області? Тому що різке зниження температури спричиняє, звісно, і збільшення кількості людей, що хворіють на ГРВІ. І особливо цікавить ситуація там з грипом. Та взагалі інфекційні захворювання у нас зараз заслуговують уваги. Ну, якщо згадали про грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, то ситуацію з ними в області можна визначити як стабільну. У нас показник захворюваності фактично за попередній тиждень склав 352 на 100 тисяч населення. Це фактично на 22% нижче порогового рівня. Епідпоріг не перевищений в жодному районі нашої області. Поки що триває імунізація, і ну, захворівших у нас, якщо говорити про аналогічний період минулого року, то за минулий тиждень був на 4% навіть менший, ніж минулого року. Важких випадків грипоподібних станів не було зафіксовано. Сподіваємося, що ми якомога довше протримаємося з такими показниками. Щодо вакцинації, хочу сказати, багато запитань задають. Проти грипу, чи варто вакцинуватися, чи не варто? Варто вакцинуватися. На сьогодні є невелика проблема. Вакцини проти грипу не внесені до національного переліку лікарських засобів, тому для груп ризику, там для медичних працівників, освітян, які постійно працюють з людьми, працівників соціального захисту, за бюджетні кошти немає можливості закупити. Проте всі бажаючі, хто дбає про своє здоров'я, можна придбати в аптечних мережах на замовлення. Сьогодні є два види вакцин. Одна – це ваксигрип, французька вакцина, чотирьохкомпонентна, і GC-Flu – це виробництво Південна Корея, вона трьохкомпонентна, проте абсолютно нормально для вакцинації. Всі бажаючі можуть її придбати і за місцем проживання в амбулаторіях чи ЦПМСД зробити таке щеплення. Також заслуговує увагу з інфекційних захворювань кір. Звертаю на себе увагу, по Україні в цьому році надзвичайно велика захворюваність, спалах корі. Близько 40 тисяч людей по Україні вже захворіло, 15 випадків летальних по Україні маємо. І сьогодні західні області, ну і країни Європи, до речі, теж, і західні області у нас реєструють за тиждень до 150 випадків кору. Сумщина спокійніше з цим, і, можливо, це пояснюється тим проведеною роботою щодо вакцинації, ревакцинації проти кору. У нас цей показник високий, він вище загальнодержавного показника. Діти у нас вакциновані, фактично 97%, лише там за виключенням релігійні деякі громади, є переконання батьків, медичні покази. А так, якщо сказати, хто хворіє, то хворіють переважно дорослі, які свій вакцинальний статус не пам'ятають або взагалі не були щеплені. Тому з дітьми у нас ситуація більш-менш по кору, і ми в області фіксуємо від 2 до 10 випадків щотижня, минулого тижня було 9 випадків. Тобто, ну, таких групових спалахів у нас 3 було в області. Це Синівка, спеціалізований заклад навчальний Липоводолинського району. Це в екомаркеті у нас був випадок, на кооперативній також було. І в Конотопській ЦРЛ 12 медиків свого часу в цьому році також захворіли. На всіх контактних осіб ми обстежуємо, призначаємо лікування,
робимо обходи, ну, тобто все відповідно до всіх протоколів ми робимо. З початку року в області захворіло 280 людей. Якщо взяти по Україні 40 тисяч, у нас 280, то це показник, скажімо так, нормальний. Все ж таки треба звернути увагу і продовжити, мабуть, роботу з вакцинацією. Продовжити з вакцинацією. Ще раз хочу сказати, вакцин проти кору в нас достатньо. Всіх дітей ми забезпечуємо повністю. І в нас залишається вакцин навіть на перший квартал 2019 року. Тому ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я про те, що дозволяється не лише дітям, придбані за державний кошт вакцини, застосовувати, але й дорослим групам ризику. Це медичні працівники, освітяни, військовослужбовці. Минулого тижня я на всі військові підрозділи, командирам всіх військових підрозділів, які дислокуються на території області, направив такий лист, що вони можуть подати нам заявки, отримати вакцину і в себе в медичних частинах зробити щеплення військовослужбовця. Медики щеплюються відповідно, освітяни також. Тому процес триває і дорослі, я закликаю також щеплюватися, бо кір – блискавична повітряно-крапельна інфекція, у дорослих дає надзвичайно неприємні ускладнення. Тому для того, щоб убезпечити себе, я прошу всіх жителів відповідально ставитись до свого здоров'я і щепитися.